Вітаємо вас на форумі інтелігенції, який відбувається у рамках фестин наші. Яка була ідея сьогоднішнього нашого зібрання? Начебто і погода не вирішує нас жалує і спека, але маємо таку проблему ментальну, інколи вона виходить аж дуже оприявлено. Не вміємо пошанувати своїх. Але це не стосується нас, теперішніх, які запровадили фестини наші, і які виявляють очі за тими людьми, котрі досягнули дуже багато, котрі мають величезний інтелектуальний капітал, які несуть його в світ, які славлять вітчизну. Але ми не маємо можливості з ними перестрітися, бодай привітатися, а вже скористати їхнім неоціненним багажем, так нам чомусь не виходить. І сьогодні я дуже дякую всім, що прийшли, бо фестини наші, як бачите, цьогоріч, це не є така забава, це не є така весела посівка, це більше такий інтелектуальний, інтелектуальна домінанта переважає в наших фестинах, бо, зрештою, не можемо жити в паралельній реальності, і не можемо кардинально веселитися, бо знаємо, що відбувається в Україні. Я запрошую до слова звичайних господарів, які хочуть привітати наших гостей, яких відрекомендую, але зараз надаю слово голові районної державної адміністрації панові Володимиру Недзінську. Високодостойні пані та панове, я усіх вітаю спочатку форуму інтелігенції. Життя і творчість видатних представників української нації, їхній патріотизм, подвижницька діяльність є величезним капіталом нашого народу. Та ще й досі залишається актуальним виховання відповідальної віки, яка б мала приймати зважені рішення, захищати національні цінності, розуміти свою місію та відповідальність, бути патріотичною і моральною. Висока мета – це перетворення населення народу, розвиток високого рівня національної свідомості, усвідомлення своєї місце посередження української віки, формування нової філософії та науки, символу високої духовної спільноти завжди коли навчальні заклади, колегіуми, університети, академії. Сьогодні у нас на форумі інтелігенції на Золочівщину завітали наші дорогі земляки. Прибули з великих міст, з академічних установ, у яких плідно працюють, роблять великий внесок в українську науку, є авторитетними громадянами в науковому суспільному середовищі. Тож вітаю успішних і відомих земляків, що пішли у великий світ цього краю. Пані Галина Петришин, пані Ганну Кость, пана Володимира Задорожного, пана Василя Гулая, пана Володимира Бачишина. Дякую, що ви з нами на фестинах наші, бо це проста і вимовна назва передає нам всю гаму почуттів, яку ми переживаємо, зустрічаючись з нашими. Символічно, що цьогоріч відзначаємо 180 років з дня виходу та оприлюднення літературного альманаху Руслана Кістрова. Цей альманах вперше вийшов народною мовою. Та Руслану Кістрову цісарський уряд заборонив про діяльність культурно-просвітницького товариства «Руська Біця», новочасний начальник львівської поліції з обуренням висловлювався так. Ці безумці хочуть воскресити мертву русинську національність. І вони такі воскресили. І ці живі приклади мають надихати нас, коли опиняємось перед випробуванням і втрачаємо надію. Реалізація українського проєкту в наш час також потребує високого чину української інтелігенції, що завжди стояла і стоятиме на боці. Нам сьогодні належить не лише декларувати, а й реалізовувати принципово новий стиль мислення і життя. Особливо, коли перед нами постав цілком реальний трагічний виклик – війна з російським агресором. Сподіваюся, що початок нашої праці матиме продовження, і ми об'єднані спільними ідеями, любові до нашої малої батьківщини, сині Маркина Шашкевича, що багато зробимо для неї доброго і світло. Тож бажаю вірної праці і слава Україні! Шановні гості, учасники форуму інтелігенції, ми раді вітати вас на нашій Золочівській землі, яка завжди ставилася своїми самобутніми талантами. Святкування Золочівських фестин наші приурочено будителю Галичини Маркіяну Шашкевичу, який народився, зростав в селі Підлисе, та від якого не одне покоління краян черпає сили для подальшої
творчої праці. Цей захід має на меті згуртувати відомих уроженців нашого краю для того, щоб поділитися досвідом для подальшої перспективи та розвитку Злочівщини. Хочу наголосити, що тут жили і творили композитор Ярослав Лопатинський, особистий секретар Івана Франка Іван Казанівський, поети Роман Завадович і Василь Кушарський, Пачовський, перепрошую, Кривівський дитячий літар, лауреат Нобелівської премії в галузі хімії Рональд Гофман. Позолочу читав свою поему «Безсмертний Іван Франко», а слухачів чарувала співом Нетрешина Софія Пшениця. Храм Святого Миколая розписував знаменитий Модест Сосен. Позолочеві, відчуваючи дух свого часу, комісійні діячі Золочівські створили просвіту, формували кооперативний рух, організовували промислові підприємства. Праця цих першопрохідців промисловості дорога і близька, як відтворіння рук людських у створенні церковних храмів, Аврецької та Шпиківської кераміки, Золочівського та Померецького замків, інших величних споруд, як говорили великі каміння, Корсина і Аберсині. Переконані, що ким були, ким є нині і ким будемо завтра, залежить тільки від нас. Спільні зусилля кожного, хто став на нелегку дорогу творення сьогоднішньої та завтрашньої Золочівщини, має закликати до інвестицій і праці всіх тих, хто зачарований нашим краєм, хто давно симпатизує нашим людям і зацікавлений у співпраці, пов'язуючи свою долю на майбутнє життя саме із Золочівською землею. Вірю, мене небагато часу і одна з найважливіших перлин Галичини Золочівщина засяє новими кольорами здобутків у різних галузях, духовному і соціальному житті наших людей. Від усієї душі зичу вам миру, щедрої долі, плідної праці, яка буде надійною запорукою нашого щасливого майбутнього. Хай щастить вам і слава Богу! Пані Ганна Кость, кандидат філологічних наук, доцент, заступник декана факультету іноземних мов Львівського національного університету імені Івана Франка. Зустрічаємо. Високоповажні гості, пані та панове. Я висловлюю насамперед велику подяку організаційному комітетові за запрошення до участі у фестинах з такою промовистою назвою «Наші». Я щаслива, що можу належати до тих «наших», які своїм життям і своєю працею утверджували, за словами Івана Дзюби, стрижневу старість людського у людині. А це любов, чулість, гідність, здатність страждати за себе і за іншого, шукання порозуміння з ближнім і дальнім, самота і жертовність, самоототожнення з батьківщиною та її долею. Запропоновані для виступу теми взаємопов'язані між собою і дуже перегукуються, адже формування національної української еліти неможливе без усвідомлення своєї належності до тієї землі, яку ми називаємо батьківщиною, без звернення до своєї генетичної пам'яті, що береже найдрібніші деталі, без поваги до родинної традиції. Багато років спливло з того часу, коли ми вилетіли з гнізда, яке називаємо батьківською хатою, батьківщиною. Води нашої життєвої ріки несли хвилі спокійні і прозорі, інколи бурхливі й каламутні. Змінювалися обставини, змінювалися люди, з якими ми зустрічалися. Лише незмінними залишилися любов і повага до ближнього, що відповідає найвищим християнським цінностям. Ті цінності йдуть від лагідної маминої усмішки, від теплих бабусиних рук, від мудрих батькових порад. З цих наших спогадів виринає ще один образ, який для когось став, можливо, лише необхідним етапом, коротким сюжетом на шляху становлення, а ще для когось надихнув рій величних думок та розкішних мрій. Цим образом стала наша школа,
Наші учителі, яких ми згадуємо з великою пошаною, пам'ять про яких бережемо у наших серцях і яким низько вклоняємося, дякуючи за мудру науку. Саме вони дали нашим очам чудову силу бачити все світле, гарне і правдиве. Налили наші серця гарячою любов'ю до рідного краю, загартували нашу юнацьку силу. Разом з Оленою Васильівною Задорожною до нашого класу завжди заходило таке миле і могутнє українське слово. Вона навчила нас розуміти трагічну постать нашого пророка Тараса Шевченка, великий ліризм і глибину філософії Івана Франка, пісенно-чарівливий і магічний світ Лесі Українки. Ми з вдячністю згадуємо Анну Васильівну Проць, нашого учителя французької мови, яка відкрила нам світ іншої культури, багатьом з нас, а в тому і мені, визначила майбутнє, адже я стала викладачем французької мови в університеті. І сьогодні трошки мене болить, що в силу якихось незрозумілих обставин французька мова, якою редагуються усі європейські визначні документи, якою проводиться документообіг усіх поважних європейських інституцій, ця мова не знайшла собі місця в жодній зі шкіл мого міста Золочів. Кандидат філологічних наук, доцент, професор кафедри іноземних мов Національного університету Львівська політехніка. Прошу, пане професоре. Виступати після таких полум'яних і гарних, глибоких слів, які сказала колега Кост, тим більше, що ми з нею, колеги, приймемо розуміння цього слова, не тільки земляки, не тільки вчилися в одній школі, але й на одному факультеті, і працюємо в одній середині. Я хочу сказати, що ось поєднання того, що є рідне, близьке, яке передане нам з кров'ю батьків, працею батьків і з молоком матері, воно переплітається і в нашій професійній діяльності, оскільки навчаючи чужого, інших мов, ми бачимо красу і полум'яність рідної української мови. Оскільки приходиться завжди працювати безпосередньо з тими носіями інших культур, інших мов, які сприймають Україну дуже інколи спотворено через могутню ворожу агітаційну діяльність. Дуже важко говорити з тим, хто тебе не чує. Каже, той найбільш сліпий, хто не хоче бачити, той найбільш глухий, хто не хоче чути, і той найбільш німий і тупий, який тебе не сприймає. Я хочу тут наголосити на такі маленькі деталі, оскільки публіка тут вся освічена, мудра, і нема потреби говорити то, що ми інколи говоримо студентам, які потребують ще деяку кореляцію в своїх мисленнях. Я бачу всіх тут нас, однодумців, і я думаю, що ми повинні робити ту справу, яку робили наші сподвижники перед нами. Нелегкий короткий життєвий шлях Маркіана Шашкевича, дуже-дуже коротке життя. Якщо корелювати його життя, то можна сказати, що і Тарас Григорович Шевченко вмер в цілком молодому віці. Моменти, які делікатно, іноземною мовою, але рідними думками їх виправляєш і бачиш, що це діє, тому що це поле не забруднене тим сміттям тої більшовицько-комуністичної пропаганди, яку Путлер, націоналісти, шовіністи сіють в головах. Вони мають могутню силу і могутню систему телебачення, радіо, журналістів, які викликані на тому брехливому молодці. І вони свою справу роблять. І як приємно, коли буквально короткою розмовою чи кількома дискусіями ти бачиш вдячні очі іноземця-співрозмовника, який тебе розуміє. Тому що корелюючи через своє серце, це все переламлюючи ці всі моменти життєві, які ми, українці, знаємо з нашої історії, не з книжок. Але я хочу сказати інше, ось тут так прозвучало, щоб ми менше говорили, а проявляли більше якоїсь більшої такої дієвої
активної, очевидної діяльності, роботи, яка б могла бути виражена і навіть в сайті «Золочі води» під наші, можна всіх зібрати наших людей, які вклали свій шмат життя, не думаючи про якусь славу чи про якісь там великі здобутки. Кожен з нас працював і працює так, як працюється, старається працювати краще, і це виявляється і в працях, і в нагородах. Але є і серед нас українці, які пішли на фронт тихо, спокійно, добровольцями, були на Майдані, пішли, і злочинці так само є там. Є ті, які вже дивляться на нас з неба, оскільки життя тою любовною війною було вкорочене. А скільком нам вкоротило життя ось ця страшна ситуація, яку ми називаємо війна. Хтось придумав таке, неначе, як то кажуть, не говори поганих слів, не клич того лукавого, бо він з'явиться і хоче уникнути війни словом АТО. Нас в народі кажуть на пса АТУ, втікай звідси, але війна війною. І тому ми повинні думати про те, що незважаючи на великі втрати, які є, і, на жаль, які ще, мабуть, будуть, ми повинні думати про це, як зберегти наш народ. І тому я думаю, що було би добре, якби десь на сайті під рубрикою «Наші» зібрати. В інтернеті можна це знайти, можна когось тут попросити, щоб дав інформацію. І де би була така енциклопедія злочинців, які би, як кажуть, набираючи букву чи набираючи ім'я, прізвище, ми могли побачити здобутки наших земляків. Не нав'язливо, не самохвальбою, але можна побачити великі здобутки, я все ж таки кажу, тих простих українців. Не обов'язково бути президентом, не обов'язково бути міністром. Простий робітник чи працьовитий селянин біля свого знаряддя праці, своєї праці робить багато. Той, хто не смітить на вулиці, хто переходить вулицю там, де є переходи, хто не плює на землю, а я собі завжди згадую слова своїх батьків, які мені маленькому говорили, не можна плювати на землю, бо земля свята. І це в мене залишилося. Ви знаєте, мені дуже приємно, що трьох синів маю і вже 4 років, і я хочу сказати, мені дуже приємно, вони на землю не плюють. Це повинно передаватися з кров'ю, зі словом батьків. Отже, ми повинні плекати все це краще, що в нас є. І я буду дуже вдячний, коли ми побачимо цей результат в нових сподвижниках, нових таких видатних постатях, які не обов'язково повинні бути, як я вже повторявся, великими в значенні посад. Велика людина – це та, яка робить добру Божу справу. Адже ні одну людину Бог на землю не послав для зла, тільки для добра. А все, що людина на цій землі робить зле, це від рука Бога. Оце пам'ятаючи, ми повинні завжди і в своєму житті реалізувати. Та мама, яка народила дітей, виховала скромними, чесними людьми, вона вже є в нас і в Бога заслужена. Той батько, який навчив дитину поважати працю і бачить результати тої поваги в дітях, внуках, кому Бог дав дочекатися праворуки, це є добра справа. І ось такими добрими справами плекаємо ту нелегку життєву працю і пройдімо той життєвий шлях, який нам відмінений. Він не повинен бути довгий. Маркіан Шашкевич, Тарас Шевченко своїм коротким життям показали, що за короткий відрізок часу можна зробити великі-великі справи. Тому, пам'ятаючи про це, пам'ятаючи про тих, хто відійшов у вічність, і про тих, які зараз на фронті боронять нас, ми повинні робити добрі справи. Тут жарти не розуміє ніць, а я тут звичай то, що я розумію. І я засміявся, кажу, а звідки ви? А виявляється, інтелігентний поляк з Варшави, але українську мову зрозумів. І йому так було приємно, він до нас прибіг, як до своїх. І для нього слово «наші» стало ширшим поняттям. Так само, як десь колись в космосі люди будуть зустрічатися і тішитися, що вони зустріли земляків з землі. Я хочу, щоб ви пам'ятали, поняття «наші» – це не обов'язково національна наша єдність. Це єдність по духу,
єдність по тому, що називається Україна. Адже в Україні так само живуть представники інших народів, для яких Україна є наша. Які плекають рідну свою мову, але знають і плекають українську. Я кажу завжди собі такі слова. Якщо хтось живе в Україні і не знає української мови, то значить він або недолугий, або окупант. І так, не знаємо, говорить багато. Тому наші – це поняття, яке ми повинні плекати, плекати разом. І дай Боже, щоб ми з вами завжди зустрічалися в гарному настрої, в успіхах. Слава Україні! Знаєте, я хотів почати з такого «Любив Україну всім серцем». Чого саме з того я хотів почати, як економіст? Тому що Україна дійсно найбагатша країна в світі. Найбагатша за природними ресурсами. Своєю родючою землею, своїми працьовитими, розумними людьми. Фактично не можна не любити Україну. Знаєте, мені деколи так образило, коли про Україну навіть ми самі, українці, щось погано говоримо. Треба починати певне з себе, а не те, що Україна погана. Такої України в світі немає. Я вам назву пару цифр, як економіст. Україна за різноманітністю природних ресурсів займає перше місце в світі. Перше місце в світі різноманітністю природних ресурсів. Україна має 117 видів корисних копалин. Країна має 50 найродючіших земель щодо привабливості земель. Не можна не шанувати, не любити Україну. Тому я дуже би просив всіх. Треба виховувати любов до України з самого малку. Мені сказали, тут є вчителі. Тому від дітей треба починати. Починати від своєї історії, щоб дитина знала історію свого рідного села. Де вона народилася? Які добрі, видатні люди, що зробили для того села? Як ви мені, я вам сказав, так чесно, прикро. Я інститут підвищення кваліфікації вчителів, коли я питаю вчителів історії, а скільки у вас в селі, де ви вчите населення? Вчитель не знає. Це дуже прикро. Я кажу, як ви дітей вчите, коли ви не знаєте про своє рідне село? Дитина повинна звідати. Знаєте, є такі слова, там мені найкраще в світі, де я народився. Там я виріс, ходив до церкви, в школі там учився. В таких чотирьох рядках все сказано. Тому давайте ми виховуємо дітей дійсно патріотами своєї держави. Не на словах. Я розумію, знаєте, ну ви самі чуєте, я не хочу сьогодні то, що багато гасел є. А як вони виконуються ті гасла? Щодо патріотизму. Як ми вчимо дітей щодо відповідальності нашої, та не тільки дітей, а ми самі, наскільки відповідальні за те, щоб Україна була багатша, за те, щоб ми жили краще. Да, я сьогодні не хочу там говорити про владу нічого, але ми повинні ту нашу біду, що українці живуть найгірше в Європі, найгірше, вдумайтесь, по ВВП на одного жителя. Це треба ту вину ділити на нас 50 на 50 на воду, 50 на людей, бо ми ж ту воду вбирали. Тому давайте ми, інтелігенція, ми як інтелігенція, ми інколи, знаєте, багато вже вчителів, коли я говорю їм про те, що ми інтелігенція, працівники культури, освіти, вони кажуть, яка ми вже інтелігенція? Та не можна себе принижувати так. Зовсім інші люди вважають себе інтелігенцією. Ви знаєте, з якої маємо власті? Ні. То давайте ми почуваємо, щоб люди нас поважали як інтелігенцію. А для того, щоб люди поважали, треба робити добре для людей. Ми від нас багато залежить, наскільки ми
Оце будемо розуміти людей, наскільки ми будемо хоча людям говорити добрими словами. Це не обов'язково матеріальна допомога. Ми чомусь так привикли зараз, матеріальна допомога має бути. Ні. Ми забули про оце добре слово людям сказати. На інтелігенція. Яку я запитую вчителів, знову ж таки, історії чи директорів шкіл. А ви маєте книжку про історію свого рідного села? Ви знаєте, багато ще, на жаль, більшість немає. Чому директор школи не може зібрати вчителя історії, вчителя географії і сказати, рік часу ви повинні написати книжечку, хай це буде брошурка невелика, про історію свого рідного села. І це повинно бути. Я отаку написав Горняк і мій рідний край, земля моя свята. Книжечка. Невеличка. Я думав давно про нього, але мене ще більше дав поштовх для написання цієї книжечки священник наш отець Михайло Смолінський, ви знаєте, з Горняка. Це дійсно, ви знаєте, то, що він робить для Горняка, і коли це буде в кожному селі такий взаємозв'язок, взаєморозуміння між директором школи, священником, сільським головою, тоді буде порядок в селі. Тому давайте на це звернемо увагу. Обов'язково. І друге, що б я хотів, то, що від нас залежить, то вже не залежить від влади, дуже не залежить. Я маю мало дуже. Давайте об'єднуємося. Є сили, які хочуть нас роз'єднати. Тому давайте ми об'єднуємося. І то, що зараз є постанова Кабміну, закон про об'єднані територіальні громади, давайте це робимо. На жаль, Львівщина відстає в цьому. Волинь вибір для Львівщини. Бо я зараз на Волині, я більше маю інформацію про Волинь, бо я дивлюся по інформації. Львівщина, на жаль, відстає. Треба об'єднуватися. Об'єднуватися потужні територіальні громади, так як робила Польща. Довго йшла ця реформа, але там середня громада 7 тисяч людей. У нас половина сільських рад, населення менше 1000 чоловік. Об'єднуємося, це від нас залежить. Ні голова адміністрації, ні голова районної ради не дуже зацікавлені в тому об'єднанні. Я Володимир, я хочу вибачити, що так говорю. Ну воно таке, голова сільської ради більше, тим більше не зацікавлені. Директор школи теж не зацікавлений, боїться, щоб школу закрили. Тому, люди, ми повинні це робити. Я вас дуже прошу. Це друге питання, яке треба звернути увагу, щоб дійсно наша громада з Гучівщини розвивалася так, як колись. Ви знаєте, Ходорівський, Радехівський, Цукальський, Золочівський район, Гаремін. Це був дійсно сильний район. Тому я хотів, щоб ця слава нашого Золочівщини, Золочівського району вернулася. Це багато залежить від нас всіх. Від нас всіх. Тому я вам щиро дякую за увагу. Але от такі два моменти, на які я хотів звернути увагу, є багато інших питань. За виховання це говорить, за культуру нашу. Ви знаєте, дійсно, дивиться, як ці вулиці переходять, сміття далі, ніхто це уваження не робить. Ну, це треба все час. Ми повинні це виховувати на кожному кроці, на нашому молоде покоління. Я вам щиро дякую ще раз за все і дякую вам за запрошення, що ви мене сьогодні запросили на перший раз на таких фестинах Золочів. Я думаю, що в дальнішому буду частіше приходити і буду більше десь старатися щось допомагати Золочівщині, особливо в проєктах, які зараз є інфраструктурні проєкти для об'єднаних територіальних громад. Золочівщина, скільки має внучок є? Ні, зараз вже створено. Вона? Ні? Більше не створено. Дорогі зрителі, направду дуже хвилююся, дякую за запрошення. Можливо, в мене не такий великий досвід викладацький виступати перед аудиторією, але одна справа, коли говориш перед студентами, а зовсім інше перед такою аудиторією з цього поважного місця. Напевно, я б міг продовжувати те, що говорили мої колеги, і сказати, що приєднуюсь до всіх висловлених ідей, думок, насправді розумних, важливих і вкрай актуальних, і на цьому завершити та подякувати. Але дозволите привернути кілька хвилин вашої уваги, попростимо, можливо, це продовження того, що говорив найбільше пан професор Франчишин.
На моє переконання, цінуючи своє, безумовно, над нами розвертати увагу те, що відбувається в світі, навколо в тому глобалізованому світі, з його як позитивними, так і негативними викликами. Я би лише звернув увагу до однієї ідеї, яка мене зараз дуже переймає. Це, власне, мені така концепція, тому можна більше прочитати, я не буду докладніше. Але назвати, звучить вона як вікно можливості. Розробив її американський інженер, юрист Джозеф Овертон. Фактично в Україні ця концепція розроблена на початку 90-х років, не отримала великого поширення, і найбільше про неї намагається інтерпретувати на наш український ґрунт, набагато, напевно, відоміший, чи відоміший для всіх присутніх, український історик, інтелектуал Ярослав Грицак. Це про те, що в певні історичні періоди та чи інша ідея висловлена людини, вона може втратити відповідний певний інстинкт, буде сприйнятою і отримати своє продовження, а може знову ж таки розвиток бути настільки ускладнений, що ідеї можуть не вчасно бути висловлені, не згенеровані зусилля для того, щоб вони дійсно стали певним порядком денного. Крім того, це вікно можливостей, воно може зачинитися, хоча та ідея чи та група ідей, людей, які висловлені, воно могли би бути надзвичайно корисними для суспільства. З тим, що воно висловлюється, тому що, говорячи про події, які відбуваються в нас на національному державному рівні, ми не можемо не зауважити того, що в нас є певна чи напевна депресія, є недовіра до влади, де війна і багато інших негативних явищ. Очевидно, що цьому потрібно якось долати. Напевно, що легше би це було спробувати, виходячи з мобілізації зусиль саме на локальному рівні, на районному рівні. І тоді мені дуже приємно, можливо, що повторити навіть слова професора Росюка Грицака про те, що в Україні з одного боку є слабка влада, з іншого боку все сильніше стає громадянське суспільство. В нашому випадку, в випадку нашого земля, дуже приємно, що тут є присутнє не лише сильне громадянське суспільство, інтелектуальний потенціал, але є присутня районна влада, бо нараз є, можливо, не дуже уважна, є помічання інших влад, яка не боїться зустрітися, поспілкуватися, висловити свої критичні зауваження, пропозиції. Я б далі, якщо з вашого дозволу, то уникну подальших політичних оцінок, а перейду до більш політичної точки зору, і там мені видається, що процес, навіть на цей творення, єдина соціальна громад, він теж може доскласти зусиль кожен присутній. Солочев'ян, Стивського опинився за межами краю, ті царині, де він може більше бути, скажімо, корисним. Але безумовно, що тут ініціатива має виходити знизу, але, як кажуть, будь-яка ініціатива, вона все часто є недосилима. І в тій ситуації дуже б хотілося, щоб і районна рада, і районна адміністрація зробили більш активну позицію. Тішиться, що ви шукаєте комерну модель, але я думаю, ви не можете помічати, що на ті активних інтелектуальних пошуків тої моделі є спроби інших моделей. І тому час де, і хотілося запустити те, що вже сказав колега, щоб дійсно Золочівщина змінила в певному році вже тих нових можливостей. І на завершення, якщо ви зробите, не займаючи того часу, хотілося, щоб наше зібрання не лише стало таким постійним, скажімо, але після того, що такого ми змогли в вузькому колі зібратися, обговорити дійсно конкретні ідеї, можливо, якісь робочі групи, інші моменти, які можуть бути реакційними, і спробувати, наприклад, на рік взяти певний план, спробувати, що ми змогли зробити. Безумовно, зустрітися це надзвичайно приємно. Один одного привітати, побачити так. Але знову ж таки, час де можливості, і це вікно можливості зачиняється в тих чи інших варіантах, які для нас сьогодні є сприятливі, а завтра вже не можемо бути в цьому користами. І я думаю, що ми зможемо вже до всіма зусиллями всіх зацікавлених осіб, скажімо, до наступних постійно, я переконаний, що вони за рік відбудуться, наше гарно урочисто прозвітувати про те, що вже було зроблено. Як в плані того, що говорите про сайт, інші можливості, бо з того значення мого місця праці, бо як я знаю, то трішки потичні речі, але я думаю, що можна і в ширшому аспекті, як тих осіб, які змогли бути присутніми, але ж багато напевно, що із особистих інших міфувань не змогли, але сучасні можливості телефону, фейсбуку, інших, не дослідити будь-яку людину, будь-який, скажімо так, трошки земної кулі, тим більше могили, лише щоб неї було бажання допомогти, і та людина треба пам'ятати, звідки вона походить, тому вона вдячна за свої колочисті певні життєві результати досягнення. Тому слава Україні, слава Золочівщині! Сама ідея проведення цих фестин, вона не випадкова. Ми дуже гарно вміємо робити різні розважальні заходи, які називаються масовими заходами. І нам конче бракувало такого інтелектуального, потужного поштовху для людей,
є душі інтелігенцією. Не можна за дипломом судити про те, що людина є представником інтелігенції. Інтелігенції ніколи не було багато. Сьогоднішня зала теж свідченням того, що такі заходи є цікаві і головне потрібні для дуже невеликої кількості людей. І оці люди якраз є рушіями прогресу, розвитку громадянського суспільства, про яке сьогодні говорилося. Тому я рада вітати наших добродорових залучів'ян, які зараз розлетілися по всьому світу, але працюють в різних царинах і не забувають, що вони залучив'яни. Дуже багато людей, які їдуть по світах і не планують повертатися. Ми дозволяємо собі, дорослі, в присутності дітей, говорити їй звідси, тому що що тебе тут чекає? Ти тут не маєш перспективи для розвитку. І ці люди вірять, тому що ми, дорослі, маємо досвід, і раз ми так говоримо, значить так воно і є. І дуже часто не замислюємося над тим, що ми втрачаємо те майбутнє нашої держави. І оті наші люди, які підкреслюють, які засвідчують, що з отої нашої золотої провінції, з отчого краю Маркіяна Шашкевича, виростають великі уми, великі таланти, які шануються по світі і, можливо, дуже мало шануються тут в нас, в Волочівщині, ми їх не знаємо. І сама ідея фестин наші в тому, щоб цих людей покликати, щоб їх показати з Волочівщині, з Волочівській громаді, сказати, що стануть традиційними і перекочують поступово до інших міст, тому що скрізь є наші. Я так тішуся, коли є оці наші і за кордоном, і люди, які приїжджають, і вони кажуть, у мене прадідо десь колись народився на Поморянщині, він хоче бути причетністю якоюсь ланочкою, якоюсь крапочкою по тій громаді серед тих наших. Ми маємо дуже багато що віддати. Кажуть, що наші найбільші генії нашого народу, вони ж помирали в молодому віці. Тому що вони дуже багато віддавали. Вони себе не розтрачували, вони себе роздаровували, вони себе клонували, розділювали. І дуже багато людей черпали ту енергію. Вони віддали все, що могли, і скільки могли. Тому, напевно, цей вік такий був короткий, але він був надзвичайно плідний. Навіть якусь ситуацію, коли дійсно ми допомогли, ми їх піднесли, ми їм щось дали, те, що не могли дати інші. Значить, ми не даремно прожили на світі, значить, ми для тої людини наші. Говорячи про багатство України, багатство нашого краю, я за браком часу згадаю тільки один епізод, працюючи ще в Золочівському замку, поряд з Борисом Григоровичем Возницьким світлої пам'яті, ми прокладали теплотрасу. Був виритий глибокий рів, працював кран, вкладалися такі ті бетонні конструкції для того, щоб потім класти там труби. І от приїжджає з Італії знімальна група, яка робила фільм про Васильєнські монастирі в Україні. Вони поїздили трошки по Україні, вони перед тим відвідали Олеський замок і їх провели у фондосховища в монастирі Капуцинів. І після цього вони приїздять до нас і бачать дерев'язу. Люди, коли б у вас була рівна реклама, до вас паломництво було б більше, ніж до Риму. Насправді багаті. Ми просто не свідомі, мабуть, які ми багаті. Ми зараз пожинаємо плоди того, що радянська влада винищила еліту, не інтелігенцію, винищила еліту. А цю еліту плекали століттями, це передавалося з покоління в покоління. Іноді ціла сім'я працювала, з 10 дітей працювала для того, щоб одну дитину вивчити у Відні чи в Інсбруку, чи ще десь в Європі і дати високу освіту. Оце, на жаль, оця прогалина, яка ще дуже-дуже довго буде кропити і дуже довго буде оцим вакуумом нас задавлювати. Бажано, щоб в цьому домі ще був дух, щоб були наші батьки, щоб були наші брати, сестри, і щоб ми могли повертатися, коли зможемо.
коли схочемо, коли згадаємо, що це дім є, щоб ми могли туди постукати, повернутися, тому що там ми завжди наші. Я всім нам бажаю бути нашими. Я дуже дякую за ці фестини вже вдруге, які відбуваються. Дякую пані Олі, дякую всьому оргкомітету. І обов'язково дякую тим людям, які сьогодні приїхали і сьогодні прийшли. Не побоялися спеки, не побоялися, що в суботу, можливо, є якась робота і відпустка. Але я вважаю, щоб ми почерпнули від тих наших, які здобули багато, щоб ми почерпнули від них їхній досвід, їхню мудрість, їхні усмішки, їхні хвилювання, тому що вони виступають перед особливою аудиторією в себе вдома. І я бажаю всім нам дуже великих успіхів. Слава Україні! Шановні злочив'яни та гості, хоча слово «гості», мабуть, недоречне сьогодні, тому що навіть ті наші почесні гості, вони в душі є злочив'яни. Хоч вони не живуть зараз в нашому місці, але вони помислими, думками цікавляться, що відбувається в Золочеві, що відбувається в районі. Тому термін «злочив'яни» охоплює дійсно всіх наших. І тих, хто зараз живе на нашій Золочівській землі, і ті, хто вийшов з Золочева, з нашого району, але продовжує працювати і приносити славу нашому краю. Ідея «Фестин наші» – це є ідея одночасно модерна, і в контексті цього року вона передбачає історичну тяглість. Та історична тяглість визначається тим, що центральна подія «Фестин» – це будуть завтрашні фестини на Білій горі Маркіяна Шашкевича в Підлиссі. І хочу нагадати, що коли ці заходи консолідували їх і кликали на боротьбу за визволення, за волю своєї держави. Не можу не пригадати 89-го року, 28 років тому, коли на Білій Маркіяновій горі зібралася така кількість людей, і вперше можна було побачити сотні, а то можливо і тисячі жовто-синіх прапорів. Тепер жовто-синій прапор – це звично, бо це наша державна символіка. Він є і на одязі, і на балконах жителів наших міст і сіл. Він є на державних установах, він є на наших танках, наших ПТРах, він є в наших серцях, звичайно. Ось. А в той період часу це було таке відчуття от наші. І з Вітанку, і з тої сторони, і з Ужитова, і з Золочева, зі всіх сторін. І безумовно, та історична тяглість, вона додає такого неповторного шарму фестинам. Сьогодні прозвучало кілька дуже гарних, добрих думок, зокрема про те, що історія конкретної родини можна відслідкувати всю велич, трагізм і суперечливість нашої української історії. Тому що в багатьох наших родинах один дід чи прадід був в радянській армії в роки Другої світової війни, один був в рядах української повстанської армії, інші дивізії Галичина, але всі вони були українці. А історія ділила нашу націю. І якраз одна з таких пріоритетів фестин наші – це консолідувати нашу націю. Консолідувати не згори, а знизу. Тому що бачимо, консолідація згори нелегко дається. І той принцип розділу людей по партіях, по інтересах, по кланах намагається це часто нав'язати нам на місцях. Ми піддаваємося цим моментам. Сьогодні наш колега, наш земляк Володимир Панчишин сказав хорошу ідею, чому у нас на Золочівщині так пробуксовує процес створення об'єднаних територіальних громад. А об'єднання територіальних громад передбачає два важливих принципи. То це означає, що на території Золочівщини мало бути приблизно, по крайній мірі, 9-10, ну хоча б 8 об'єднаних територіальних громад. Центр, не побоюся сказати такого, можливо, неінтелігентного слова, яке ходить часто в студентському середовищі, тупо нав'язує нам 4 громади, тому що хтось так запропонував. І тому це викликає протест на місцях наших громадах, тому не йде цей процес об'єднання. Але я думаю, що інтелігенція – це є така політична сила, яку всі періоди часу намагалися принизити. І в великій мірі ця традиція перейшла і до незалежної нашої державності, що десь намагається постійно зменшитися значення рівень інтелігенції. Я хочу нагадати слова великого Сократа, який ще 2,5 тисячі років тому сказав таку ідею,
що аристократія, еліта поділяється на два типи. Перший тип аристократії – еліти. На зміну кримінальним олігархам прийшли олігархи білокомерцеві, але своєї сутності вони не змінили. І завдання інтенції полягає в тому, що ми зробили все, щоб Україною почала керувати аристократія духу. Слава Україні! Дякуємо. Шановне товариство, я не готувався виступати, я прийшов навіть на тій формі, який вам мав прийти. Я прийшов, щоб побачити тих людей, якими я давно цікавився. Я хочу видати ще одну річ. Я думаю, що з допомогою людей по високій трагедії, можливо, до наступного фестивалю наші, ми це зробимо. Це мало би бути довідкове енциклопедичного характеру видання такою робочою назвою «Видатні постаті Золочівщини». Я хочу сказати, що я не побачив мені невідомих тут людей, всі ті люди, які виступали. Сьогодні вищу освіту мають ще набагато більше людей. І нині інтелігенти – це не обов'язково вчителі, лікарі, священники. Сьогодні інтелігенція – це стан душі. Навіть серед селян без освіти можна зустріти високоінтелігентних людей. А серед священників і вчителів можна таких не зустріти. Я ціле життя намагався стати інтелігентом і не став. Але я хочу поважати цього твору, щоб кожен із вас думав і про те, чи не думав, вийшов з нього хоч на крихту інтелігентніше. Виконуючи особливу місію краю, що зробив пророка національного відродження у Галичині отця Маркіяна Шашкевича, маючи приклад національного і громадянського подвигу творців Руської Трійці, відзначаючи 180-літній ювілей з часу виходу і оприлюднення першого альманаху народної мови «Русалка Дністрова» та з нагоди зібрання форуму інтелігенції у Золочі 5 серпня 2017 року, ми, учасники форуму, вважаємо за пріоритетні такі завдання – вироблення та реалізація стратегії гуманітарного розвитку суспільства, яка врахувала б власні історичні надбання, національні традиції, а також світовий досвід і тенденції. Українізація інформаційного простору, забезпечення інформаційної безпеки держави, сприяння розвитку української мови національного книговидання. Подолання корупції, яка відкидає нас на маргінеси цивілізованого світу. Золочівщини, землі Маркіяна Шашкевича та за участь у Золочівських хрестинах наші. Два слова, щоб не затримувати вас, ви знаєте, не сподівався, коли говорити відзнаки. Я думаю, що кожен з нас отримує відзнаку від своїх батьків, тих, хто вже з неба, від учнів своїх, від колег. Якщо ми живемо з тим словом, яким я сказав так, як кажуть, які мені батьки казали, кожна людина на цю землю послана Богом тільки для добрих слова. А все погане, що хтось зробить, то від лукавого. Якщо ми це пам'ятаємо, то і вдячна буде в нас земля українська, яка є незбагненно багата. Щоб ми не говорили, які б слова не шукали, ми не можемо описати її краси і величі, але земля багата нами, людьми, тут Богом послана. Я дякую вам, що ви є, дякую вам за таку велику відзнаку і хочу сказати, для мене поняття «наші» завжди було наше.
І коли я прочитав, що так гарно називається «Фестини наші», мені так як музика заграла